розповім вам, як оздобити вашу ванну кімнату. Ви дізнаєтеся, як обрати ванну, душовий куточок та як обрати для себе раковину для гарного початку робочого дня. Це ми зробимо на прикладі магазину Балтеко Bathrooms. Поїхали! Якщо ти хочеш відчувати в себе вдома себе на морі, ти це можеш влаштувати. Якщо обереш собі для ванної кімнати неймовірну ванну з кам'яної маси. Вона натуральна і нагадує гальку. Ексклюзивні дизайни, ексклюзивні форми, неймовірно приємна на дотик. Але ти повинен пам'ятати про те, що вона надзвичайно важка, якщо заносити її в кімнату. І поміститься вона тільки у великій за площею квартирі. Ну і є багато плюсів. Дім, хотів би ти собі ванну, яка б слугувала тобі все життя? Уяви, будь ласка, це саме вона. У неї гарантія пожиттєва. Тобі нічого не потрібно робити. Ну і крім того, вона не потребує ніякої реставрації. Її неможливо зламати. Але якщо ти хочеш гідромасаж, встановити його дуже тяжко. Пам'ятай про це. Ну і є такий маленький мінус. Дім, вартує вона від 40 тисяч гривень. Але ти точно можеш бути впевненим про те, що гаряча вода, якою ти наповниш цю ванну, буде залишатися дуже довгою за своєю температурою. А це означає, що в тебе вдома буде економія води. Другий, не менш гарний вибір – це акрилова ванна. Вартість такої ванни від 7 тисяч гривень. Вона легша за вагою, вона може бути різних форм, різних дизайнів. Крім того, у ній легко влаштувати гідромасаж. Ну і ще хочу тобі сказати, що як би ти не намагався, така ванна не потьмянішає, не пожовтішає і гарантія на неї 25 років. Це так само гарний вибір. Дешева кабіна все частіше зустрічається у ванних кімнатах. Як зробити вибір та не прогадати, дізнаємося зараз у спеціаліста. На що насамперед потрібно звертати увагу під час вибору душової кабінки? Прежде всего, надо посмотреть, какой размер вашей комнаты, чтобы эта кабина не совсем занимала весь простор. Рекомендованный размер, конечно, душевой кабины – это 90 на 90, но можно, конечно, ставить 80 на 80, но она будет не совсем комфортно принимать будет в ней душ. Для моего телосложения, вот кабина 90 на 90, здесь все можно прекрасно сделать и помыться, и побриться, если нужно. Вот. Сейчас пошла тенденция использовать черный профиль. Очень модно стало. Можно делать стекло, не обязательно прозрачное, оно может быть и тонированным, и матовым. И в последнее время очень часто не используют поддоны. Вот душевые кабины используют вот такие трапики, которые ставят в уголку. Через них уже спускается, идет слив воды. И в зависимости от вашего смесителя используется трапик нужной проходимости. Підкажіть, будь ласка, яке краще скло підібрати для того, щоб, ну я як жінка, ви знаєте, чистити, мити скло дуже тяжко. Як зробити так? І яке скло підібрати для того, щоб мити його не так часто? В основному всі производители європейські, навіть вже українські, всі роблять скло каленое, що дозволяє, если вы его разобьете, он рассыпается на мелкие кусочки, как песочек просто. При этом вы абсолютно не повредитесь. Вот. Ну, а для мытья, опять же, есть специальные средства уже сейчас, но очень много производителей, практически 70%, используют специальное напыление. Его хватает на 5000 процедур.
После этого вы покупаете опять этот баллончик, там он в разных пульверизаторах и так далее, наносите его и опять используете кабинку для своих нужд. Будем говорить, оно не совсем будет у вас эффект такой, что вам не нужно будет мыть нужно будет в любом случае, но это все будет намного легче. Скажите, пожалуйста, что потрібно мати на панели душа и как это впливає на вартість власне душевой кабины? Правильно сказать, это начинка душевой системы, самой душевой кабины, потому что это все идет уже отдельно. Вот такая система, это наружная, здесь идет верхний душ, ручной душ, термостатический смеситель. Но это не самый дешевый вариант, если намного проще можно сделать, можно поставить обычную ручную лейку на штанге, плюс смеситель, это будет намного дешевле. Потому что если вот этот вариант примерно там около, там стоит примерно там 18 тысяч гривен, то если взять обычную леечку со штангой и смеситель, то там порядка там 4-5 тысяч гривен будет стоить этот набор. Тож тепер ви знаєте, що обрати душову кабіну можна з різним гаманцем та на різний смак. Обирайте те, що вам найкраще підходить. Здається, обрати раковину легко. Але це не так. Давайте зараз поглянемо на перший екземпляр. Це керамічна раковина. Ви повинні розуміти, що вона от з якими розмірами є, за якими розмірами зробив її виробник, ніяк її ви не зміните. Це, звісно, такий її маленький недолік. До речі, вона легко б'ється, але знову ж таки вона витривала. Презентую вам другий вид раковин. І так, давайте поглянемо. Це у нас кам'яна маса, вона покрита фарбою. Це означає, по-перше, що буде стійкий матеріал, по-друге, її дуже тяжко розбити, і по-третє, це великий плюс, її можуть зробити за розмірами вашого інтер'єру. Щодо вартості, хочу наголосити, вона так само вартує, як і керамічна. Але ви можете для себе обирати кам'яну масу, покриту фарбою або без фарби. Саме ось зараз представлені раковини з кам'яної маси. Хочу сказати про те, що обирайте раковину під колір вашої ванної кімнати. Це важливо, це буде споглядатися гарно у вашому дизайні. Ну і крім того, хочу вам сказати, що не залишайте наостанок вибір саме раковини. У зв'язку з тим, що зробити меблі набагато легше, ніж підібрати під них раковину за розміром. Якщо ви обираєте раковину гостьовий санвузол, обирайте її меншу за розміром. Якщо обираєте сімейну раковину, ви можете дозволити собі великі розміри. А можете навіть зробити окрему раковину для дорослих та для дітей, або для мами та для тата. Це допоможе вам уникнути черги зранку, коли ви готуєтеся на роботу. Тож обирайте для себе, обирайте комфорт, обирайте найкраще. Не забувайте виділяти час для релаксу у вашій ванній кімнаті. Це зробить ваш тиждень продуктивнішим. Зустрінемося з вами у київських магазинах. Маю надію, наші поради вам допомогли. Па-па!